5 ударів артилерією і 12 атак дронами пережила напередодні Нікопольщина. Дісталося Марганецькій, Мирівській, Покровській громадам та самому Нікополю. Пошкоджені приватні будинки, електромережі, транспорт. І це при тому, що місцеві жителі ще не оговталися після недільного обстрілу. Тоді постраждали 4 людей. Найтяжчого евакуювали в обласний центр. В якому він стані, дізнавалася моя колега Олена Мендалюк. У неділю вранці російська армія вгатила по Нікополю з артилерії, від чого зайнялися приватні будинки, а вже посеред дня окупанти з дронів скинули боєприпас і загорілись автівки. Перші хвилини після удару зафільмували рятувальники. Вони приїхали на допомогу постраждалим. Із сусіднього будинку евакуювали чоловіка. Спочатку до місцевої лікарні, а потім до Дніпра відвезли пана Андрія. Зараз він в реанімації. Нога поломана. Голова теж легка, катетер стоїть. Пан Андрій працює на комунальному підприємстві міської житлової технічної інспекції. Виїжджає на місце обстрілів та фіксує руйнування. Чоловік пригадує, це був його другий виїзд. Ворог обстрілював будинки на прибережній території. Вдався до тактики подвійного удару. Спершу вгатив з артилерії, потім по тому ж місцю завдав удару за допомогою FPV-дрона. Ну, обычно не буває також второй раз в одно і то же місце. Ну, как-то за скільки времени я вже год бігав по обстрілу, не було такого. І тут на тебе. Телефон беру хазяїна, про пошкодження спрашиваю, що там, ну, там забор только у нього повреждений. І тому вже розговорю, записую телефон, сфотографую. І тут ніоткуди не возить, дрон просто влетить в нас, водить зверху, з великою скоростю падає. Ми нічого не встигли зробити, ми просто падали і все. Стан Андрія медики оцінюють як тяжкий, але стабільний. На сьогодні його життю вже нічого не загрожує. Множинні черепно-мозкова травма, множинні поранення кінцівок, непроникаючі черевної порожнини, пневмоторакс. Він тяжкий, він теж в реанімації. Зроблено йому всі маніпуляції, які потрібні. Так Нікополь звучить щодня. Вибухи, потім звук розбитого скла, яке прибирають комунальники, і гуркіт будівельного обладнання. Люди ріжуть ОСБ-плити, аби закрити вибиті вікна. Олександр закриває балкон. Вибуховою хвилею винесло вікна і потрощило домашній крам. Пошкоджено. Побутова техніка є трошки, меблі. Ну, звичайно, немає ні вікон, ні балконного скла, нічого немає. У Нікополі за більше як 2 роки війни обстрілами понівечено понад 500 багатоповерхівок. Кількість пошкоджених приватних будинків вже перевищує 4000. Домоволодіння пані Діни вже вдруге під артобстрілом. Другий снаряд вже влетів нам у гараж і сарай. Оце все рознесло. Ви бачите, це один снаряд сюди до нас прямо, пряме попадання. Оце так вийшло, і тепер ми оце розгрібаємо, ці завали. 5 вікон повилітали всі. Там в домі, виходить, одні осколки стекла. Більшість жителів Нікополя виїхали з прибережної зони, яку щільно обстрілюють росіяни вглиб міста, але до своїх будинків продовжують приїжджати щодня. Хто тварин годувати, а хто на городи. В огороді пораємося, а воно над нами літить. Прямо пролітає, так. Ну, страшно, ну все, ну все равно. Это уже наше. Вот это уже, ну, это уже наша родина. У нас вся улиця повністю, все дома. Все дома, ніхто нікуди. Ми стільки картошку сажаємо. Посміхатися і бути оптимістами нікопольцям допомагає віра. Люди кажуть, попри все, вірять у перемогу. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.